захист виборів від московського втручання. Представники Кремля прямо кажуть, якої влади вони хочуть – влади зрадників і колаборантів. При ній, мовляв, закінчиться так звана громадянська війна на Донбасі. Такі політики могли б прийти до влади лише внаслідок масштабних фальсифікацій і ще інтенсивнішої інформаційної війни. Але Народний фронт буде протистояти ворожому впливу на вибори. Ми закликаємо шановну Службу безпеки України все-таки дієвіше захищати виборчий процес. Ми бачимо конкретну підготовку Росії до втручання. Всі незалежні активісти її бачать, МВС її бачить. Треба реагувати. Парламент зобов'язаний проконтролювати захист від гібридної агресії. Надто в умовах передвиборчої нестабільності. Вимагаємо створити тимчасову слідчу комісію щодо розслідування фактів втручання у вибори з боку Росії та громадян України з нею пов'язаних. Закликаю всіх своїх колег, керівників фракцій, керівників депутатських груп подавати свої кандидатури до цієї ТСК. Не бійтеся воювати проти ворогів України. Набагато страшніше буде, коли ми отримаємо вибори за сценарієм Кремля. Слава Україні!